15 вересня першокласники Пирятинського ліцею вийшли на свій перший парад і зібралися біля меморіалу слави. Захід проведено до Дня визволення Пирятина від німецько-фашистських загарбників. На братських могилах не ставлять крестів, і вдови на них не ридають. К ним хтось приносить букети цвітів. Вечный огонь зажигает, здесь раньше вставала земля на дыбы, а нынче гранитные плиты, здесь нет ни одной персональной судьбы, все судьбы в единую слиты. Вчителі Пирятинського ліцею значну увагу приділяють патріотичному вихованню дітей і починають цю роботу з перших класів. Діти вперше організовано віддали шану воїнам-визволителям, чиї імена навічно закарбувалися у граніті. До меморіалу поклали квіти і уважно слухали розповідь ветерана Збройних сил. Вітаю всіх пирятинців з ним города, чистого неба і ми... І славного життя. Першокласники вітають з Днем Пирятина. Хочу, щоб не було війни. А що було? Щоб був мир.